У Харкові цієї п'ятниці гратиме Паганіні нашого часу. Так називають скрипаля Романа Кіма з Німеччини. Музикант зазвичай виступає у призматичних окулярах власної розробки та віртуозно володіє інструментом, який, до речі, також удосконалив за власним задумом. Більше знає Ірина Дергусова. Роман Кім грає на скрипці з 5 років. Нині ж його знають у всьому світі. Він віртуозно володіє інструментом, може навіть грати зубами, а ще використовує різноманітні новації. Одна з них – виступ у призматичних окулярах. Так було не завжди, каже Роман. Такий спосіб гри – результат пошуків способу максимальної концентрації під час виконання. Десь 3 роки назад я знайшов цей ефект. И там 2 призми в этих очках, да, и глаза через них смотрят у меня иначе. И за счет этого у меня выше концентрация. Я как бы могу больше уйти в себя и вытащить больше на публику, скажем так, да. Но это сложная тема про внутренний мир, и когда вы играете, что вы представляете. Да, и мы сделали уже некоторые тесты, томографические тесты там в Сеуле, в Южной Корее и в Германии. И там, например, когда я играю в очках, у меня выше мозговая активность, чем без. Як скрипаль, Роман відомий ще й високою швидкістю гри та використанням незвичних прийомів. Музикант зізнається, його завжди надихала творчість і майстерність Паганіні і Джиммі Хендрікса. Незвичні творчі прийоми, каже Роман, створюють у тому числі ефект шоу. Працюючи з різними інструментами, Роман винайшов свій. Я 4 роки играл на гварнере Филиус Андре, но потом начал экспериментировать со струнами. И я играл на виолончельных струнах уже на этой скрипке 1 год. И это дало совершенно другой звук. И с тех пор я начал, в общем, я сделал дома машину и начал делать свои струны. Так как вначале у меня было высокое давление в виолончельной струне, я решил не рисковать со старым немым инструментом. И я заказал одного мастера, особенный инструмент, который выдержит больше давления. Потім у процесі удосконалення струни стали легшими. І зараз, каже музикант, їх можна ставити на будь-яку скрипку. Роман Кім пише музику. Під час концерту у Харкові, а це, до речі, єдиний його виступ в Україні, він у супроводі молодіжного академічного симфонічного оркестру «Слобожанський» виконає свій концерт. Це события в Харкові, в музикальному світі. Він сам композитор. Він сам пише, сам інструментує, аранжирує. Дуже цікаво це. Техника у него такая, что вот просто невероятно. То есть это невозможно, надо слышать это технически. И он пишет только так, что сам может сыграть только пока что. Так что это будет очень интересно. Дириготиме оркестром відомий скрипаль з Німеччини Даніїл Австріх. Хоча вони знайомі з Романом більше 10 років, це буде їх перший спільний виступ. Моє співробітництво з Слобожанським молодіжним оркестром почалося вже 7 років назад. Мой близький друг Роман Кім, який є потрясающим віртуозом і композитором, ми з ним зустрілися в Германії, де ми оба живемо, і він мені розказав, що він написав недавно свій концерт, і я його послухав, мені дуже подобалася ця музика. Я предложил ему выступить, он согласился. Даніїл Австріх говорить, музика, написана Романом Кімом, є складною для виконання, однак не дуже складною для сприйняття, оскільки вона дуже щира. А ще музиканти сподіваються, що їх творчий експеримент виявиться вдалим. Ірина Дергусова, Дмитро Пазняков, Вечірні новини.